І ще до уваги виборців. У Хмельницькому, відповідно до постанови Центрвиборчкому, виборчкому, змінено адреси п'яти виборчих дільниць. Отже, 26 жовтня хмельничани, які раніше голосували на дільниці у спортивно-оздоровчому комплексі СВ, голосуватимуть у приміщенні 21 ї школи. З гуртожитку професійного ліцею електроніки дільницю перенесено у сам навчальний заклад за адресою вулиця Тернопільська, 42-1. Дільниця, яка була в університеті економіки і підприємництва, тепер діятиме у приміщенні школи. Номер 24. Ті, хто голосував на дільниці у Хмельницькому автотранспортному підприємстві на вулиці Київській, 4, тепер матимуть змогу віддати свій голос на дільниці у 18-й школі на вулиці Купріна, 12. І ще одну дільницю з інституту соціальних технологій на вулиці Городовикова, 6 перенесено в НВК номер 2 за адресою вулиця Івана Франка, 57.